2020 рік трохи поговорити про наш літак, про нашу мрію, що відбувалося з нею в 2020 році. Цей літак був дуже важливий для того, щоб допомогти світу. Літак дуже активно працював. Перший контракт ми, як я сказав, виконували у Варшаву. Ну все, роботу зробили, привезли груз. Для цього літака така відстань не потрібна. Ми виконуємо візуальний захід на посадку. Чудесно. 3 км в обхід. Дивимось.